Ми в цьому році досліджували частину подвір'я, де знаходилася і давньоруська фортеця, і де була кам'яна литовського періоду це 14-15 століття. І саме от в цих шарах цього часу і був знайдений цей кістяний стилос, яким колись писали по воску це дуже цікава річ, тому що дійсно це унікальна річ, тому що кістка погано зберігається це раз. А по-друге, він цілесенький його час не знищив. І ми маємо можливість зробити його і копію, і в подальшому, можливо, ми будемо проводити майстер-класи для наших відвідувачів, щоб вони побачили і самі спробували, як раніше писали наші давні предки.